Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Коли почалась війна, один з перших днів я і мій рідний брат, ми пішли в воєнкомат Львова і запропонували свої послуги, як люди військовозобов'язані. Нас призвали як лейтенантів в Збройні Сили України, але після цього мені видали, скажімо так, завдання продовжувати робити те, що я роблю, тому що вважали, що те, що ті мої зустрічі, які зараз відбуваються, вони дуже важливі для країни. Ставши військовим, я залишаюся собою. З точки зору фізичної роботи, моє життя не сильно змінилось. Я поспілкуюся з людьми і їжджу по країні. Але морально це зовсім інші два світи, дві інші країни, дві інших емоцій. З допомогою Мінцифри дуже багато старлінків передаємо тим, кому це потрібно на фронт. По-друге, ми постійно поставляємо десятками, сотнями бронежилети. Але, можливо, найголовніше, найбільш вагома допомога – це ліки і обладнання в госпіталі, які ми передаємо разом з нашими партнерами, з компанією «Галіція», і ми робимо це достатньо великими об'ємами. От зараз найближчими часами приїдуть з Німеччини спеціальні ліжка, декілька фур, і ми їх розвеземо по різним госпіталям, в тому числі в гарячі точки. Ви знаєте, я живу по принципу, що ти сьогодні зробив для перемоги. Коли в мене є вільний день, як сьогодні, неділю, я сам пропоную, давайте я з'їжджу до дітей, якщо або там ще до когось, якщо я не на фронті, або не в більш таких гарячих точках. Тобто це не буває кожен день, але там от на Західній Україні я зустрічаюсь в шелтерах з людьми. На Східній Україні шелтерів нема, бо вони звідти їдуть. Я не можу цього не робити, тому що я розумію, що це допомагає людям, і поки це допомагає людям, я буду це робити, поки це потрібно буде. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки іще заберемо твоїх дітей, не твоя війна. Історій дуже багато, і сумних, і оптимістичних. Недавно я зустрів в лікарні «Ахмадєт» в Києві. Там лежав чоловік, який виїхав з Бучі. Чоловік лежав без ноги. Я з ним так розмовляв і почав жартувати. Він почав сміятися, так зі мною жартувати. Потім мені медсестра підійшла і на вухо сказала, що він при спробі захистити свою сім'ю, на його очах вбили його дружину і двох маленьких дітей. І це мене вразило до глибини душі. По-перше, сама трагедія ця, а по-друге, що він до того, як це знав, він знайшов собі сили, знаходив собі сили розмовляти зі мною, як людина, яка все-таки бачить майбутнє. Він знаходить собі сили жити і дивитися вперед. А от вам позитивна історія. В Чернігові багато руйнувань. І мер Чернігова Владислава Трошенко поїхав зі мною показати мені зруйновані школи. І ми приїхали, і там реально двох шкіл нема. Туди попали авіаційні бомби. І от ми стоїмо на цих всіх розвалинах, і раптом зі школи ні з того, ні з цього виходить четверо старшокласників, і вони несуть баскетбольний м'яч. І вони йдуть, я кажу, вау, а ви куди? Кажуть, ми зараз йдемо розчистимо майданчик і підемо грати там в баскетбол. І все буде добре, love you and I. Настане наш час. Ми переможемо, тому що ми не можемо не перемогти. І все буде добре. Настане наш час.